Доброго дня, панове. В ефірі «Київський радар» і я Максим Палій. Давайте подивимося, що трапилося в місті за останню годину, бо година пік вже насувається на наше місце. Почнемо з Либідської площі. Тут сталася невелика автотроща на розвороті Либідської площі, і ця аварія потрапила у камери спостереження. Я прошу увімкнути нам камеру на Либідській площі. Але вона не заважає руху по вулиці Антоновича, а ось по вулиці Велика Васильківська затримується рух у напрямку центру, у напрямку Бесарабки. Дуже повільний трафік. І на самій Бесарабці трапилася ще одна аварія. Вона сталася на перехресті з вулицею Скоропадського, виїзду з басейни. Вона також заважає руху як по вулиці Бульвар Лесі Українки, так і по Мечникова, так і по Шовковичній, на якій теж трапилася ще одна аварія, аварія посередині цієї вулиці. Вона ускладнює трафік і по Шовковичній, і по Інститутській, і по вулиці Грушевського. А як рухається Грушевського біля стадіона «Динамо», ми маємо можливість побачити своїми очима. Також зі швидкістю велосипеда під'їжджають автівки до площі Європейської по Хрещатику, і по вулиці Грушевського теж важко проїхати. Ну і далі, давайте подивимося на вулицю Льва Толстого, дуже важке перехрестя з вулицею Володимирською. Тут також тягнеться затор, як по Володимирській, так і по вулиці Льва Толстого. Далі на Подолі в нас є деякі трабли по набережному шосе, по набережному Хрещатицькій, а по набережному Рибальській, десь біля перехрестя з вулиці Електриків, ще одна аварія затримує рух. Ну, а далі дуже важливе перехрестя набережної Рибальської, проспекта Степана Бандери і Північного мосту. На проспекті Степана Бандери ще одна автотроща заважає руху. Давайте подивимося, як рухається проспект Бандери, але не в бік Північного мосту, а в бік станції метро Почайне. Там простоює транспорт. І ще одна недалечка сталася аварія на початку вулиці Героїв Сталінграду. Що там утворилося, знає наш кореспондент Сергій Одаренко. Він знаходиться на місці. Сергію, що трапилося на цій вулиці і як важко проїхати автівкам? Вітаю, Максиму, вітаю, дорогі глядачі. Справді, ми зараз перебуваємо на вулиці Героїв Сталінграда. Там уже поворот Приозерний, а далі розв'язка з вулицею Олександра Архіпенка. І ось тут на світлофорі сталося ДТП за участю громадського транспорту. Бачите, мікроавтобус «Богдан» і автівка ось легкова. Легкова автівка зупинилася на червоний сигнал світлофору. Про це нам розповіла поліція. Ну, а водій «Богданчика», що називається, і наздогнав. І от скільки вона прокотилася. Бачите, що вона виїхала на пішохідний перехід, але, зрештою, говорять нам, що це сталося під час перемикання сигналів світлофору, тож не було там пішоходів, ніхто на дорогу не вийшов, і це, в принципі, дуже приємно. Що стосується Богданчика, у нього на борту були пасажири, їх було чимало, як сказав водій, це був салон заповнений, але жоден з них не отримав ніяких ушкоджень, ніхто не звертався ні у швидку допомогу, то тож все обійшлося без травм, постраждало лише залізо. Ну і, звичайно, постраждали ще ті водії, які, власне, от стоять до цієї аварії. Величезна тягнучка, я не знаю, аж до набережно-Рибальського шосе, аж туди, де стоять автомобілі, вони рухаються, але ледь-ледь, і там ситуація з рухом досить серйозна. І, власне, на набережному Рибальському шосе, коли ми проїздили у напрямку вже Гаванського мосту, там також величезна кількість автомобілів. Така ось ситуація на проспекті Героїв Сталінграду. Тож тобі далі слово у студії. Бережіть себе, так. Дякую, Сергію. Ну, ми бачимо, що на оболоні, окрім цього, ніяких особливих проблем немає. Ну, навіть дорожні роботи, які ведуться на перехресті вулиці Малиновського та Йорданський, не затримують рух. А ось у центрі у суботу, 7 березня, у столиці перекриють рух транспорту по вулиці Пушкінській. Про це повідомили у Київавтодорі. На ділянці між вулицями Льва Толстого та бульвара Тараса Шевченка розпочнуть капітальний ремонт дороги. Проїхати цією ділянкою Пушкінською зможе лише спецтранспорт. Ну, триватиме ремонт аж до кінця травня. Ну, наразі це
вся інформація на цей час. Наступний випуск «Радара» за 2 години. Ну, а я нагадаю, що спонсор нашої програми – це холдинг «Атлант». Повний спектр охоронних послуг. На все добре.